Петро, апостол, він був що? Чоловіком віруючим, чоловіком твердої віри. Він там раз розхитався щось з обізанням, там, знаєте, перед тими всіма, будемо казати, бо ті чукчі теж на нього нападали. Ну, Я маю на увазі не народ. Фарисей, Господи, прости мене. Я люблю вас, справді, всіх. Старий чоловік, де коли от ляпне щось. Але я знаю, що він приходив, і вони всі хотіли, бодай щось, нехай хоч обрізання залишиться. І він з ними погоджувався. Но прийшов апостол Павло і сказав, нічого подібного. Ти що з ними такий, а з нами тут такий? То от зі мною багато чуєте, пастирів, священників, зі мною вони отакі, як я, і чують, і слухають і кажуть, да да, взагалі то ти правильно говориш. Ну коли підуть. На відміну від апостола Петра, він покаявся і більше цього не робив. Чому? Він був в послуху, він вірив, в нього була віра Божа Христова. Як віра Божа Христова може піти на зговор з ідолопоклонством? Я, наприклад, цього не розумію. Я не можу зрозуміти це. Є вчення Ісуса Христа. От по ньому і давайте рухатися. Оця і відмінність у нас, що апостол Петро робив як Христос, а ти не робиш, як Христос. Тому давай робити, як Христос. Щось не вийде. Я знаю, що не вийде. Не зразу все виходить. Чому? Та тому, що того вчення не було. Воно то записане, але його ніхто не несе, ніхто про нього не говорить, сміливо не говорить. Може, в кулуарах вже й говориться, але щоб сміливо прийти і сказати людям покайтеся, зрічіться ідолопоклонство, прийміть вчення Ісуса Христа, ви помазаники. У вас є Христос, не огошайте Духа Святого. Ви отримали дари Духа Святого. Ви користуєтесь дарами Духа Святого. І в той же час ідете, поклоняєтесь ідолам, то знаєте, відповідь лише одна на великому суді буде: я не знаю вас. Дари не забираються. Дари залишаються, і багато є тих, хто справді далі працює в дарах, поклоняючись кому ідолам. При тому, що спочатку вони отримали дари, тому що увірували, коли увірували, помазаних з'явився в них Дух Христа. І вони прийняли Дух Святий, були хрещені Духом Святим. Коли були хрещені Духом Святим, вони отримали цю силу, вони отримали владу в імені Ісуса Христа. Вони пішли і почали робити те, що Христос. Потім вже в своїй церкві, в своїй деномінації вони почали поклонятися тому, щоб пропор. Деномінації, щоб не виділятися, щоб не відійти від них, щоб їм дозволили від цієї деномінації працювати. Вони боялися, щоб їх відрізали. Так як часто мене питають, а ти під ким? З якої деномінації? Я під Христом Ісусом. Я у вірі Божій, бо немає іншої, не знаю є віра євангельська. І так живу. Якщо навіть один залишуся, буду так жити. Але я знаю, що один не залишуся, бо в мені Христос, в мені Дух Святий, і в мене є друзі. І вся слава Господу. Тому, брати і сестри, я дуже люблю вас. Я дуже люблю вас, що ви витримуєте те, що говориться тут. Чому? Бо ви вже це чули багато хто. Ви вже в цьому проросли, але ті інші ради них ви приходите і самі збагачуючись, проростаєте, бо кожний раз взагалі-то йде нове слово. Нове, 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 нове. З іншої сторони. Ми це слово розглядаємо і розглядаємо, а воно ще ширше стає, ще глибше стає. І ми занурюємося в Христа, і йдемо в Христі. І хтось візьме те з цього слова, що я взагалі-то не візьму, і він понесе і понесе це народу, і понесе собі. І отримує перемогу, і слава Господу! Я буду тільки тішитися. Я так радію, коли ви пишете, що хтось покаявся, хтось прийняв Ісуса Христа, хтось зцілився, той отримав. Галілуя! Я радуюсь за вас, я радуюсь з вами, а Христос, як радіє посеред нас.